Представники 12 творчих спілок Хмельниччини хочуть звільнення Ірини Трунової з посади начальника обласного управління культури, а з директором філармонії Олександром Драганом вимагають розірвати контракт. Таке рішення вони ухвалили під час спільних зборів. Вказані посадовці, вважають учасники зібрання, доводять до розпаду академічний ансамбль пісні і танців «Козаки Поділля». Підтвердження тому – звільнення художнього керівника колективу Миколи Балеми, переконує голова Ради козацьких старішин області Кузьма Матвіюк. Там дуже було жорстке адміністрування, яке, ну, взагалі неприпустиме, коли йде творчі колективи. Я ж вважаю, що це таки нездорова атмосфера, тому що, ну, відомий навіть, ну, я б сказав би, не в Україні, а в світі, композитор раптом подає заяву. Звернення про звільнення посадовців найближчим часом надійде в облраду, адміністрацію та Міністерство культури, каже Кузьма Матвіюк. Нагадаємо, Микола Балема 45 років очолював ансамбль «Козаки Поділля». Заяву на звільнення він написав 3 січня. Каже, не витримав тиску з боку директора філармонії, в структуру якого входить колектив, та начальника обласного управління культури. Микола Балема переконує, посадовці заважали йому працювати впродовж останніх 9 років. Олександр Драган, директор філармонії, і Трунова, начальник управління, просто забрали мене колектив. Я кажу, зараз рейдерська атака. Так, Трунова, Балема, ти тут, Микола Павлович, ти тут дуже щось командуєш. В общем, так, написав пісню, віддиригував і пішов вон від колективу. Звільнили мого хормейстера, звільнили мого балетмейстера. На конкурс виставили теж практично мого сина, керівника оркестру. Перед цим звільнили мою дружину, заслужену артистку України, яка просто як повітря мені потрібна в тому колективі. Директор обласної філармонії Олександр Драган запевняє, заяву на звільнення Миколи Балеми підписувати не хотів. Сподівався, що той передумає, але через 2 тижні таки завізував документ. Каже, жодного конфлікту за 9 років у нього з керівником «Козаків Поділля» не було, а нові хормейстер і балетмейстер в колективі з'явилися після проведеного конкурсу. У нас діє новий закон про конкурсне призначення як керівників закладів культури, так і конкурсний набір працівників закладів культури. Ці молоді, талановиті, амбітні 3 керівники якраз пройшли недавно конкурс, всім їм підписано контракт. Микола Панасович був членом цієї конкурсної комісії. Я вам клянусь, що ніхто ні на кого не тиснув, що кожен працівник філармонії, творчий, має змогу тут реалізувати свій творчий потенціал і реалізувати свій талант. Не тільки хтось один, чи хтось один з якоїсь там родини навіть самоіменити. Керівник обласного управління культури Ірина Трунова запевняє, відколи на посаді з Миколою Балемою теж не сварилася, хоча й вважала репертуар ансамблю не ідеальним. Я завжди говорила про те, що я би хотіла чути не тільки музику Миколи Балеми. Я хотіла би чути інших різних українських виконавців, і це було правильно. Колектив – не його приватна власність. Колектив працює в обласній філармонії. А обласна філармонія – це комунальний заклад. Зараз ансамбль «Козаки Поділля» працює, але без художнього керівника. Хто займе цю посаду, вирішить конкурс, який директор філармонії збирається оголосити найближчим часом. Участь у ньому має можливість взяти і Микола Балема. Але маестро каже, до роботи в ансамблі повернеться лише за однієї умови, коли його виведуть зі структури обласної філармонії. Вікторія Паламар, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.